Знаєте, я пропонував би, щоб ми зосереджувалися на українському порядку денному, бо безумовно. А ми продовжимо. Це подія. Ми зараз завершимо, да, пане Вікторе. Але що, що важливо нам? Да? Нам важливо, незалежно від тих зовнішніх подій, які розігрують по відношенню до України, які можуть зачіпати Україну, нам треба розуміти, де є формат вирішення питання військової агресії Росії проти України. Цей формат є в Женевському форматі перемовин, він є в Будапештському меморандумі, тому ми маємо, знаєте, тримати цей орієнтир незалежно не від чого. І ми маємо змусити Сполучені Штати Америки і Великобританію сісти за стіл перемовин і врегулювати той конфлікт, який відбувається, ту агресію проти України у невійськовий спосіб. Насправді це єдиний реалістичний сценарій. Я думаю, що всі дипломатичні зусилля українська влада має направити на це. Насправді на руках Гонтаревої не тільки знищення банків, не тільки знищення коштів і громадян, і підприємств в банківській системі. Руйнування найдорожчого довіри до банківської системи України. Крім того, я думаю, що всі оці речі добросовісності і так далі, вони будуть розслідувані НАБУ, можливо, колись і ГПУ, але справа навіть не тільки в цьому. Справа в тому, що на сьогоднішній день Національний банк України, по суті, перетворився на агента впливу Міжнародного валютного фонду в Україні. Сьогодні висушили українську економіку, перетворили її на фінансову пустелю. Сьогодні фінансова система і банки перестали бути зрошувальною системою для розвитку реального сектора виробництва. Сьогодні за ставкою кредитною Україна восьма з кінця в світі. Скажіть, при рентабельності промислових підприємств 3% по року і при вартості кредитів понад 20%, хто може брати кредити і їх повертати? Пане Вікторе, тільки, вибачте, великих... тільки контрабандісти або якісь бандити. Тому я хочу наголосити, що сьогодні питання стоїть не тільки про зміну Гонтарєва як керівника Національного банку, а про зміну функції мандату Національного банку. Я хочу подякувати 174 народним депутатам, які підтримали нашу з Олегом Ляшком ініціативу щодо розширення відповідальності Національного банку. Ми внесли проєкт змін до Конституції, яким передбачаємо, що Національний банк України, як Федеральна резервна система США, як Австралійський, Малазійський центробанки, має відповідати не тільки за стабільність грошової одиниці, а за сприяння довгостроковому економічному зростанню, за поміркований рівень кредитних, в тому числі, ставок і, саме головне, за мінімізацію безробіття в країні. Такий мандат є у Федеральної резервної системи. Тоді не буде різної гри, що уряд намагається робити одне, Верховна Рада інше, а Національний банк взагалі каже, нам головне отримати черговий транш МВФ. Скільки вже отримали тих траншів? Скажіть, хто сьогодні в країні став легше жити? Тому треба радикально міняти монетарну політику, спрямовувати її на підняття української промисловості і підвищення доходів громадян, щоб ми жили за рахунок податків з розвитку, а не за рахунок кредитів МВФ, які зв'язані дуже невигідними Вікторе, для України умовами. А ви сказали про те, що Нацбанк має сприяти підприємництву. З цим, в принципі, ніхто, я думаю, дискутувати не буде з цього. Ні, ви знаєте, Гонтарєва з цим дискутує. Але питання. Ну, пані Олександре, пане Вікторе, скажіть, будь ласка, я не бачив, ну, я не знаю, за останні скільки років живу там свідоме життя в Україні, довгих дешевих грошей, довгих дешевих кредитів. Подивіться, не було жодного року, коли ставку давали 3%. А ви приписуєте це Валерії Гонтаревій? В парламенті прийнятий закон. Позначте можливості, будь ласка. В парламенті прийнятий закон про експортно-кредитне агентство, який 25 років не приймався, який якраз є механізмом забезпечення за рахунок донорських коштів, резервів держбюджету, як у всіх європейських країнах, здешевленого кредитування українських виробників і експортерів. Ви знаєте, хто проти? Офіційна позиція Гонтаревої. Вона каже, що я проти створення в Україні сьогодні експортно-кредитного агентства. Так це агентство, це ліки від кредитів МВФ, від слабкості промисловості і від зубожіння громадян. Так, але проблема, головна проблема в тому, що банківська система не обслуговує реальний сектор економіки, як вона мала робити. Я вам наведу один приклад. І це безвідносно там, я знаєте, якоїсь корупції, якісь так далі. Тобто це просто помилкова монетарна політика. Ви знаєте, скільки зайвих коштів є на рахунках українських банків сьогодні, які вони не прикредитували економіку? 60 мільярдів гривень на кореспондентських рахунках в Національному банку і на 50 мільярдів гривень Нацбанк продав цим банкам депозитні так звані сертифікати. Я поясню просто, щоб всі розуміли, що це таке. Нацбанк каже, головна... Нацбанк каже, головна мета Нацбанку – боротися з інфляцією. Щоб боротися з інфляцією, треба зробити, щоб в економіці було менше грошей. У банків є гроші. І щоб вони не давали кредити реальним підприємствам, Нацбанк, знаєте, що робить? Минулого року продавав цінні папери цим банкам під 19-20%. Тобто банки купували ці цінні папери Нацбанку, і вони зараз
заробляли 19-20%, гарантовано, їм не треба було нікому давати кредити. Таким чином вони, пане Лише, дослухайте, бо це вам буде дуже цікаво, як дуже фаховій освічувій людині, що 50 мільярдів гривень станом на сьогодні з банківської системи вимити і заморожено в депозитних сертифікатах. Більш того, знаєте, скільки ми з вами, кожен платник податків, платить за їх обслуговування? 1000 гривень в середньому на рік кожен, тому що 10 мільярдів гривень тільки відсотків по цих деп-сертифікатах. Що це говорить? Це говорить, що знекровили реальний сектор економіки і власну промисловість, а тепер, не маючи коштів, пішли побиратися по МВФ і ще платимо подвійні відсотки. Пане Віктор, яким чином ці 1000 гривень знімають з мене? Тому що ви платите податки. І ці податки Національний банк платить, в тому числі, і тим російським банкам, про які йде мова. А як ви вважаєте, що Національний банк не повинен боротися з інфляцією? А як Національний банк при інфляції 45% в 2015 році міг продавати кредити? Пане Олександре, конкретний приклад, подивіться. Укрзалізниця хоче підняти тарифи на 25% для того, щоб купити 9 тисяч вагонів. І для цього підняти ці тарифи, перекласти на плечі споживачів. Ми кажемо, цього не треба робити. Треба випустити державні облігації Укрзалізниці під державні гарантії, і щоб банки купували не оті ялові безплідні депозитні сертифікати у Нацбанку, за які ми з вами платимо, це афера. А щоб купували корпоративні облігації Укрзалізниці, тоді будуть вагони, тоді буде робота, тоді буде в українців зарплата. Це саме за очільництво пані Гонтаревої. Слухайте, да? Безумовно, це руйнівна політика, Національного банку, яка не сприяє розвитку реального сектору економіки. Це можна виправити, якщо є політична воля найвищих посадовців країни. Більш того, ми пропонуємо це закріпити через зміни в Конституції, щоб Нацбанк був зобов'язаний опікуватися, в тому числі, подоланням безробіття, економічним зростанням, як в США. Щоб не розповідали, що наше завдання – боротися з інфляцією. Вибачте, інфляція в Україні через те, що багато в людей коштів, що зайві кошти у нас з вами, де інфляція через імпорт, то що в нас імпортозалежність, через слабку промисловість, раз. І два, через адміністративне підвищення тарифів. Так як можна тоді голодом лікувати пацієнта, якого треба реабілітацію, яке треба сьогодні штучно підживлювати, щоб він став сильнішим. Йому кажуть, ми тебе годувати не будемо, ми тебе поїти не будемо, тоді ти не будеш пітніти. Ну, вибачте, це може вбити пацієнта. Ви казали, що зараз найгостріше питання, це дійсно врегулювати питання, відмінити цю абонплату, бо людей хочуть змусити 24 мільярди гривень заплатити олігархам в облгази за те, що люди не споживають. Причому це б'є по найменш соціально захищеним верствам населення. Бідні заплатять за багатих. Ми цього не припустимо. Тому судовий позов раз, сьогодні зареєстрована проект постанови Верховної Ради про відміну цієї постанови НКРКП 2. Закликаємо всі проукраїнські сили, приєднатися до підтримки для того, щоб ми раз і назавжди поставили, що народ України – реальна влада, не МВФ, ні Гонтарєва, а народ України.